Львівські обласні депутати закрили дитячий психоневрологічний диспансер. Без роботи залишилися більше сотні працівників. Де тепер лікуватимуть дітей з психічними вадами і що робити медпрацівникам, з'ясовувала Христина Гашенко. Львівський обласний дитячий психоневрологічний диспансер. Тут працює більше сотні людей, із них 82 медики. На обліку в закладі 12 тисяч дітей. 41-го лікують стаціонарно, серед них син Наталії. Хлопчика із порушенням розумового розвитку тут лікують кілька років. Дивляться, харчують добре, все відношення файне. Все дуже файно ставляться для дітей. За закриття медзакладу із 84 депутатів Львівщини проголосувало 46. В обласній раді пояснюють, психоневрологічний диспансер дорого утримувати та лікувати дітей в окремому закладі від лікарні – це не по-європейськи. Величезні видатки на утримання і майже мізер на саме лікування і на харчування. У нас є розрахунки. Розрахунки, які показують те, що в умовах, по-перше, реформи, а по-друге, в умовах, скільки виділяється, власне, на медикаменти і на догляд, саме утримання з'їдало майже 90% коштів, котрі виділялися по формулі на утримання диспансеру. Працівники дитячого обласного психоневрологічного диспансеру не знають, чи працевлаштують їх в інші медзаклади. Сподіваюсь на краще, що нас всіх влаштують, ну, кого можна влаштувати. Ну, тобто, що люди не залишаться без роботи. Працівників переведуть в інший львівський медзаклад, запевнила керівниця психоневрологічного диспансеру. Втім, прокоментувати офіційно закриття лікувальної установи Лідія Шилич відмовилася. Хворих дітей із обласного психоневрологічного диспансеру планують лікувати у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі. Сюди ж переведуть і медперсонал. В Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі уже є відділення лікування та реабілітації дітей з ураженням нервової системи та психіки. І медпрацівники там теж є. Втім, запевняють, кількість хворих зросте, тож і медперсонал мають збільшити. Практично весь медичний персонал буде переведений до нас або запропоновані місця в інших установах. Зокрема, в нас є психіатрична лікарня, де є дитяче відділення психіатрії, в нас є інші обласні дитячі установи. Наступного тижня працівники Львівського обласного дитячого психоневрологічного диспансеру отримають офіційне попередження про звільнення. І через 2 місяці медзаклад закриють. Будівлю з чималою територією продадуть на аукціоні. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтер Львів».